Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Чого можна очікувати в цьому пакеті допомоги? Чи може там статися прорив у вигляді атакамсів? Виходячи з того суми цього пакету, то слід очікувати, що цей пакет буде наданий в рамках так званого Presidential Drawdown Authority, повноважень президента з вилученням зброєння з арсеналів Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І тут, скоріше за все, виходячи в тому числі із суми цього пакету, мова може йти про надання засобів для поточного забезпечення дій військ. І в першу чергу це може стосуватися поповнення запасів боєприпасів різних типів, надання ракет класу земля-повітря для того, щоб надійно функціонувала протиповітряна оборона України, передача боєприпасів. Якщо говорити про надання ракет, то будемо очікувати, це довгоочікуване таке може бути рішення адміністрації Сполучених Штатів Америки. І якщо говорити конкретно про ракети «Атакамс», то вони якраз були тим дієвим інструментом, який би Збройні Сили України використали для звільнення Криму, зокрема, в тому числі для нанесення чутливих ударів по базі Чорноморського флоту у місті Севастополі. А що є наразі основним стримуючим фактором, який відкладає в часі ось це рішення? Чи тут йдеться про там міркування військові чи радше політичні? Наразі важко говорити про те, що можуть міркувати собі політики Сполучених Штатів Америки. Однак, звісно, що тут є комплекс факторів, які можуть стримувати від передачі саме цих інструментів. Слід зазначити, що ми бачили появу тих чи інших інструментів, які підсилували можливі ті Збройних Сил України саме якраз в ті моменти, коли ці інструменти могли бути дієвими. Наразі логіка проведення бойових дій, вона передбачає, зокрема, і нанесення глибоких ударів в тил противника для того, щоб порушити його комунікації. І ми бачимо, що поступово союзники надають подібні озброєння. Ми вже бачили результативні удари і Storm Shadow, і тих же французьких скальп. І нарощування цих зусиль потребує передачі і інших засобів. І в тому числі застосування засобів українського походження. Слід зазначити, що нас підтримує зараз порядка 50 країн. І лише військової допомоги Україна отримала на близько 60 мільярдів доларів Сполучених Штатів Америки. З них, зокрема, військова допомога США становить більше 43 мільярдів доларів. Тож це вагомий додаток до того, щоб Україна вирішувала ті завдання на полі бою, які стоять перед Збройними Силами, зокрема, і звільнення всіх тимчасово окупованих територій України і повернення кордонів України до міжнародно визнаних. До слова, CNN повідомляє, що Україна передала Пентагону перший звіт про використання касетних боєприпасів. І ви кажете, що в цьому транші теж можуть бути боєприпаси. Коли давали нам касетні, говорили, що інших у Штатах немає, тому нібито мусять передавати нам касетні боєприпаси. Ситуація, на ваш погляд, змінилася? І чи змінили касетні боєприпаси ситуацію? Касетні боєприпаси, це не панацея, однак це достатньо дієвий інструмент, який наразі Збройні Сили України вправно використовують на полі бою. І якщо говорити там про практику використання, то
Звісно, що ці боєприпаси для вирішення окремих завдань є більш дієвими, ніж звичайні осколково-фугасні боєприпаси. Зокрема, виходячи вже з практики, зараз можна побачити, що касетний боєприпас уражає більшу площу, ніж звичайні артилерійські боєприпаси. Він здатен завдавати там відчутних ударів по скупченнях ворожої піхоти, групах транспортних засобів, інших важливих цілях на полі бою. Зокрема, також от, якщо розглядати застосування поточних цих боєприпасів, то вони є ефективними при організації, в тому числі і наступальних дій. Зокрема, ці боєприпаси є ефективним засобом для придушення та знищення важливих тактичних цілей, таких як, наприклад, розрахунки мінометів, кулеметів, розрахунки причіпних артилерійських систем, радіолокаційних станцій, засобів протиповітряної оборони і таке інше. І тут, скажімо так, ці боєприпаси лягають в той же сегмент, що, наприклад, ті ж високоточні боєприпаси, наприклад, для придушення вогневої точки або знищення якоїсь важливої цілі, зараз не потрібно використовувати в окремих випадках той же якийсь дороговартісний боєприпас високоточного наведення, а достатньо для того, щоб придушити цю ціль, використати боєприпаси касетні, які є більш дешевими значно на порядок і також залишаються дієвими. Тож вони наразі допомагають, і це відмічають і в тому числі і міжнародні ЗМІ. От, зокрема, про це повідомляла газета The Wall Street Journal на основі спілкування з нашими військовослужбовцями. Спасибі, дякую. Валерію. Так, Валерій Рябих, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, і з нами на зв'язку про озброєння і про те, яким чином приймаються рішення щодо військової підтримки України.